Зян, що я тут роблю? Сидиш, працюєш. Так це ж кухня. Ти дівчина, і? Я хлопець. І? Ну, картошку і? Зараз будеш цістити мені. Чоловік – це вільне створіння, як сокіл має ширяти десь в синьому небі між білих хмаринок, збирати ромашки і друзів на чарочку м'яса. В смислі? Ну як це так? Ну, ти взагалі знаєш, що найкращі шеф-кухарі світу – чоловіки, да. Наприклад. Це правда. Тому давайте розвіємо цей міф про те, що жінка – це кухня. Давно це вже… Як? Що ти смієш? Стереотип. Давайте, ми будемо розвіювати. Окей, будемо сьогодні на рівних працювати з Яною спеціально для вас. Друзі, ми хотіли зробити це відео про ножі, про види кухонних ножів, але таких сухих відосів, в яких розповідають просто для чого який ніж, призначено повно на Ютубі. Нам це не цікаво. Ми вирішили зробити відео про найпрактичніші кухонні ножі, виходячи з нашого досвіду. З досвіду Яни і з мого. Ми підібрали з нашого асортименту максимально схожі ножі до тих, якими ми користуємося вдома. І зараз поговоримо про те, як ці ножі використовує жіноча половина людства і чоловіча. Думаю, що таке відео буде більш корисне, ніж якийсь сухарик про види ножів. Так, Яна? Окей. Ми приходимо з магазину і заходимо на кухню. Перше, що ми робимо, це ми... Розпаковуємо. Розпаковка чек. Так, стропоріза у нас немає, тому відразу ми переходимо до помивки овочів чи фруктів. Починаємо їх чистити. Чим ти чистиш вдома овочі, фрукти чи ще щось? Взагалі, цю штуку я чистилкою називаю. Всі по-різному називають її. Кожної сім'ї своя назва. Ну чому? Чистилка найпопулярніша. Тобто... Це специфічний ніж, ми бачимо з різною посадкою леза на руків'ї, тобто вертикальною чи горизонтальною, але призначення у нього одне. Принаймні це закладали інженери, це почистка овочів та фруктів. Але ти ще щось сказала, ним робиш таким ножичком. Так, цим ножиком дуже зручно. Перше, можна шоколад порізати, якщо треба стружка, щоб не на терці, ага. А отак просто ведеш, і воно крихтки є і норм. Також можна, я роблю слайси. То ви почистили моркву, так. От вона чиста, і, наприклад, я хочу зробити якусь ікібану або просто поїсти. Так. Наприклад, у мене вдома чистилка, вона з двох сторін. Одна звичайна, інша з такими штучками для корейської моркви. І ми робимо просто слайси. Навіть можна зробити... Бачиш, який виходить гарно? Тобто це не якийсь салатик, я так, так розумію. Або навіть всі крутять роли, порізати огірок на суші. Ніколи не використовував. Я виключно як чистилку використовую таку штуку. Тобто дуже зручно. Це можна робити і з сиром. Наприклад, вам треба тоненько порізати сир. А ти кажеш, чоловіки найкращі кухарі. І у вас є сир, який, ну, це перший шматочок, він як завжди комом. Да. Але, в принципі, можна порізати тоненько сирочок, якщо тобі кудись там треба його покласти гарно на нарізку. В принципі, дуже зручно. Так. Так же само і морква, і картоплю, якщо там хоче зробити чіпси. Ну, дуже зручно. Закладений функціонал – це почистка, ми користуємося і Яна, і я. А вже нестандартний функціонал – це тонка нарізка слайсів, як це у випадку з Яною. Але я бачу, що в тебе і в мене ще є один ніж для чистки овочів. Здавалося б, ну якщо у нас є така чистилка, нафіга ще один ножик для чистки. Бувають моменти, коли ми от чистимо, наприклад, картопельку, да? І у нас залишаються ось так звані очки, ямочки, які, ну, можна зрізати ось такою штукою, але тоді зніметься велика площа картоплини. І саме отаким ножиком зручненько вирізати ось такі місця, наприклад. Диви. Ще можна зробити. Ага, ну в тебе більш прогресивний. У тебе теж, теж? Є. Ти див... Ну я ж кажу, навіщо я сьогодні тут знаходжуся, коли у нас є справжній професіонал. Просто дуже багато людей не люблять ці штучки. Їм незручно. Ну, наприклад, у мене в сім'ї не дуже причина. Люблять такі штуки. І просто взяли собі і картоплю зручно порізав. По класиці. Ну, так. Тобто класична чистка. Плюс мені цей маленький ніжик зручний тим, що швидко щось зробити. Наприклад, у мене вариться суп, я порізала картоплю, і щоб не на дошці це робити, так. Взяла в руку, на руках. Почистила. Тобто на руках нарізаєш? Яблуко взяла, хтось не любить кусати. Взяла, порізала собі яблуко, з'їла зразу. Так, навіщо логічно. Два ножі? Логічно. Ти тут і почистила,
і порізала, а то тільки почистила. Тобто це такий перехідний варіант між майже виключно чистилкою і таким маленьким універсалом. А я от в якості універсала використовую ось такий ножик. Щось схожий на столовий, але більш придатний для ефективного різання. І він у мене якраз виконує перехідну функцію, як у тебе ось цей профіль, а у мене ось цей. Тобто щось дочистити. Чи часто, знаєш, буває, коли в сім'ї декілька людей готують, і ніж просто зайняти. Відповідно, маленький універсал – це ніж, який закриває діри, коли інші ножі зайняті. Тобто найбільш універсальний ножик, щоб щось дочистити, почистити, порізати на руках, як каже Яна, щось прямо над кастрюлею нарізати, якісь овочі, зелені і так далі. Ну і інколи, як столовий, я можу його використовувати прямо на тарілці. Це не дуже круто для вашого посуду, але інколи бувають моменти, коли зручно його використовувати, такий ножик. Що там у тебе далі? У мене є ножиці. Ножиці. Їх дехто недооцінює. Угу. Хоча вони у багатьох є. Так, у мене, наприклад, дуже довго стояли ножиці просто у цій штуці, ними ніхто не користувався. Так. Я спочатку не розуміла теж, навіщо вони. Ну, ножиці на кухні, типу, на що? Але потім, коли я підросла, я почала готувати, і я почала дуже любити готувати, і я зрозуміла, на що ці ножиці. А, наприклад, я люблю дуже, коли у мене в чашці стоїть зелень. Я, щоб не відривати, я підходжу, відрізала, і зразу отак в салатик покрамсала собі. До речі, це дуже такий жіночий підхід. От я помічаю, що жінки люблять таку штуку, от як ти, про яку ти розповіла. І у чоловіків простіше. Ти помив зелень, кинув на дошку і нарубав іншим ножем, про який ми пізніше поговоримо. Але круто. Це дуже круто. А саме крутіше те, що я дуже часто помічала, коли ти береш зелень і ріжеш на дошці, вона потім вся зелена. Так. І потім дуже важко її відмити. А так ти навіть до речі, всу береш і зразу кришиш. Так, так. Все. Тим паче, давай, мене щоб дошка є... не була зелена, я заберу, а ти продовжу. У мене також є проблема з відкриванням пакетів. Я думаю, у багатьох вони є. Коли ти береш ножик, відкриваєш пакет, він розривається, у тебе вся кухня в крихтах, все, що є, все на підлозі. Тому дуже зручно взяти ножиці і маленьку дірочку відрізати. Все. Знаєш, цікаво, у мене інша ситуація. Я не часто користуюся ножицями, тому я сьогодні і не взяв до свого набору ножиці. Але є випадок, коли я реально кухонні ножиці юзаю. Це коли розбираю курку, цілу курку. Тобто десь підрізати сухожилки на суглобах і розрізати ребра. Ребра у курки тоненькі, і ножиці цілком добре справляються, якщо вам треба її розробити на частини. Ще дехто обрізає... Обрізає плоці. Ти робиш? Так. Ну, деколи, але коли в мене вже руки брудні, і в мене ніж теж брудний, я просто ножиком обрізаю. Ага. Тому так швидко. Я просто плавці вирізаю, в принципі, я не обрізаю, а вирізаю прямо з кістками, які входять в тушку риби. Тому ножиці в даному випадку не використовую. Плюс, ножиці можна використовувати, як поколоти горіхи. Угу. В принципі, як отак. Так і є штучка спеціальна. Відкрити якусь пляшку, яка важко відкривається. Тут є спеціальні штучки. Типу пивного типу. Так. Я не знаю, як вони це роблять, але вони якось, я просто не п'ю, якось відкривають. Навіть так. Ну, в принципі, ножиці часто недооцінюють, але вони реально дуже класні. Де є навіть ножиці, якими ріжуть піцу. Так. Дуже зручно порізати піцу. Тобто не оцим специфічним ножиком коліщатку, да, проходять, а саме ножицями. Ну там є, бувають такими, а є з такою лопаткою спеціальною. Ну, принципі, щоб зразу шматочок брати і кладати. Скажу про цей ножик. Цікава моделька тим, що різні виробники по-різному називають такі ножі. У когось це універсальний серейторний ніж, у когось це стейковий ніж. От у тебе там є напівсерейтор, у мене чисто серейтор. Я таким ножем ріжу два види продуктів вдома. Це помідори і сир. Чому саме з таким тоненьким серейтором? Тому що помідорчик можна нарізати реально дуже тоненько, і ви зовсім не вичавлюєте з нього ось цей сік і ось цю рідку соковиту субстанцію. Ну, ось подивіться, слайси приблизно те саме, що Яна робила чистилкою з морквою та сиром. Плюс, коли ви ріжете сир, за рахунок вузькості леза,
та серейтера мінімально опирається клейкі субстанції сиру і дуже добре прорізає. Я тут не сильно тонко нарізав, тому що чоловіки все ж таки гірші кухарі, ніж жінки. Але повірте на слово, що таким ножем дуже зручно різати ось такі субстанції типу сирних, які дуже чіпляються, прилипають, впираються на широкі клинки. Дує чині цей ніж називається стейковим. А в мене помідорно-сирний. Окей. Ну, дуже зручно теж м'ясо різати. Наприклад. А скажи, от, скажи, що ти робиш з таким подібним ножем? Таким? Да. Ну, те ж саме, в принципі. Ну, я більш люблю, коли наполовину серейтельний, бо деколи треба звичайний ніж, а деколи, особливо, коли треба якраз порізати стейк, ти ріжеш його так, а вже на шматочки можна так порізати, в принципі. Ага, тобто сенс стейковий все-таки там є? Так. Ясно. Плюс, в принципі, помідори я ріжу філейним ножем. Філейним ножем. Ага. Так, бо воно теж дуже... По-перше, я не люблю, коли дуже багато брудного посуду. От, наприклад, те ж саме, що я казала про цей маленький ніж. І почистили, і зразу порізали. Угу. Тут те ж саме. Ми можемо, хто не любить шкірку, зразу почистити від шкірки, і потім теж тоненько воно все ріжеться. Бачите, навіть як можна порізати взагалі, ну, навіть прозоро. Тобто, він теж дуже зручний. Я не можу порізати. Він просто дуже гострий. Тобто філейний ніж, який призначається в першу чергу там, для зняття філе з риби, ти використовуєш для нарізання помідорів? Не тільки помідорів. Для помідорів, для сирів. Так. Все, що дуже таке м'якеньке. Угу. Ну, тобто тут знову вузький клинок і сир не так опирається. Так, тобто дуже зручно, як називаю, господи, мініатюрно. Як скажіть? Ювелірної роботи. От. Господи, забула слово. Для такої ювелірної роботи, для нарізки тонкого, те ж саме сир можна нарізати. Це спеціальний сир, який не ріжеться філейним ножиком. Ні, просто великий шматочок. Ну, в принципі, так, можна вирізати. Я не хочу просто багато різати. Слухай, у мене питання назріло. А чому жінки все так тонко нарізають? Так смачніше. Смачніше, реально? Так. Дивись, я нарізаю теж одним, в принципі, і не дуже важко, і дуже тоненько. В принципі, як я сказала, для ювелірної роботи, для чогось тоненького порізати, те, що м'якеньке. Сир, наприклад, фета, моцарела, яка, ну, треба, він дуже гострий, він постійно гострий, тому й ним дуже зручно. Те ж саме відділити від шкірки щось, від кістки щось відділити. Так. Ти як саме філейником таким ножем користуєшся? Тобто рибу чи м'ясо? Рибу, м'ясо відділяю від кісток, але в мене вдома трішки поменше. То, ну, у нас є. Я поменше користуюся. Це для такої великої роботи. Отут риберця, можеш спробувати зрізати м'яско з якогось риберця. Ну, в принципі, можна сказати, що будь-який ніж буде різати м'ясо, але тут справа в зручності. Тобто, ну, на камеру це важко передати, наскільки тобі це зручно. Але от, ну, я не зручно. Ну, все ясно, тобто... А навіть з кістки, бо ти, наприклад, який ми брали, от таким ножем, да. Серейтельним, да. Бачиш, воно Ні, це завжди ясно, да. Зціпляється, і ти нічого не знаєш. Ну, і плюс тут довгий гнучкий клинок, тобто він може повторювати геометрію ось там вигину кістки, йти по ній дуже щільно і зрізати максимум м'яса. Так, і за рахунок те, що він вигнутий, і до кінця він загострений, тобто десь задалеко дістати і відкромсати шматочок дуже зручно. Все логічно. Окей. Тому в цьому плані дуже зручно. У мене філейного ножа нема. Ну, тобто він є на кухні, але я ним не користуюся. Тобто інші члени сім'ї їм користуються, я не користуюся. Тому що я, наприклад, якщо готую рибу, якщо це морська риба, то це, як правило, червона. Я беру тушку велику і працюю, як правило, ось цим ножем з нею. Чому не філейником? М'ясо достатньо м'яке, ніжне, і воно дуже слабко тримається на кістці. В критичних точках я підрізаю універсальним маленьким ножем, а далі, в принципі, філе я знімаю руками. Інша справа – це річна або прісноводна риба. Тобто там я люблю там карася, коропа смаженого. Як правило, філе я не знімаю. Тобто там просто почистив, ну, обробив і смажиш, наприклад. Тому філейник у мене – це не ходовий ніж. До речі, як ти чистиш рибу? Від до речі, щодо риби, наприклад, а ти як потім нарізаєш цю рибу? На слайси ріжеш тоненько? Ти про червону, коли зняв філе?
Я сам солю рибу, ну, тобто слабо солено. Я ріжу з такими шматками філейними, mm-hmm. і цукор, сіль 50 на 50. Потім такі ножики дуже зручно різати. Да. Ну, я ріжу трошки іншим, ось таким. Потім. Або шефом. Чим ти чистиш рибу, скажи мені? І як? Головне як? Ні, ну ясно. А ти знаєш, цей лайфхак є, коли ти береш рибу, кип'ятком ошпарюєш і потім знімаєш курку? Ні, не знаю. А от є такі. Також для цього є, в принципі, серейторний ніж, щоб пошпарювати, але не дуже, до речі, зручно буває. Ну а так, що ж, чим чищу? Даю чоловічим рукам її почистити. Ясно. Я інший лайфхак знаю, коли ти в раковину, в кухонну набираєш води багато, занурюєш рибу і під водою вже так будь-яким ножем серейторним краще, є чистилки спеціальні для риби. Так. Ти це робиш, і в тебе лускани, вони розлітаються по всій кухні, вона залишається вся в товщі води. Це дуже зручно, спробуйте, якщо ви цього не знали. Раз у нас м'ясо вже лежить, я покажу два з найбільш ходових ножів, якими я користуюся. Це м'ясні ножі обидва. Якби виробники заявляють функціонал, що це універсальний ніж, а це такий, як це, обвалочний, розділочний, типу скіннера. Тобто знімати шматки м'яса, да, ним зручно, там, з туші і так далі. Закладають такий функціонал. Я працюю трошечки по-іншому. Ось таким ножем якраз зручно, мені зручно. Він такий філейник на максималках. Тобто він трошечки більш пузатенький, трошечки товщий. Але він все ще гнучкий і ним достатньо зручно зрізати, щільно зрізати м'яско з кістки. В принципі, для цих робіт він у мене і існує. Ніж, який, здавалося б, призначений для того, щоб знімати там великі пласти м'яса з туші, у мене служить як нарізочний. У нього така форма радіальна, що дуже зручно прирізати саме от до дошки. Скажи, будь ласка, чи є в тебе м'ясний ніж? Чи в тебе виключно філейник працює на кухні? Ну, м'ясним тобою. Ножем я користуюсь. Спробуєш? Ну, цей ніж, мені здається, треба якось, типу, отак от постійно працювати. Ну, це техніка, це техніка. Тобто, кожному, навіть професійні кухарі кажуть, що нема сталої техніки. Ти маєш різати максимально ефективно і так, як тобі зручно. Тобто є кілька технік. От тобі так, наприклад, здалося, що зручно. Мені по-іншому. Суть в іншому, що до працювати з м'ясом саме на дошці, ось такою формою, як виявилось, з роками, мені найзручніше. Окей, ти справляєшся філейником. Я нарізаю. Я, ну, нарізаю, але такі слайсики, але нарізаю м'ясо зазвичай або звичайним універсальним, типу щось таке, або таке. Ну, це не дуже зручно, м'ясо нарізаю. Щось так, типу, такого в мене є. Або шефом. Але якщо треба нарізочку зробити, я завжди так беру і так. Нарізала собі. Знову дрібненько, тоненько. Ну, це ж... Ні, якщо треба м'ясо так відрубати на шматки, щоб порізати нормальне м'ясо, то я беру шеф. Шефа. Бо ти відчуваєш і ніж, і м'ясо. Ну, і по суті, це найголовніший ніж на кухні. Тобто, якщо ви подивитесь там десь в інтернеті, почитаєте чи поспілкуєтесь з професіональними кухарями, вони там скажуть вам, що 80-90% робіт на кухні закриваються ось таким ножем. І, як правило, їх буває два види. Це європейський шеф, такий як у Яни, і шеф японського типу, типу Сантоку, яким користуюся я. Тобто, наприклад, я користувався і таким, зрештою я прийшов до того, що Сантоку мені зручніший. А тобі, а в тебе європейський, наскільки я розумію? Ну, так, звичайно, ніж. Окей, скажи мені, що ти ним робиш взагалі? Ним? Тобто це робота на дошці в тебе? Чи не тільки? Ну, тільки на дошці, бо на, ну, мені важко в повітрі щось робити ним. На руках. Тобто я шинкую щось, я ним роблю м'ясо, рибу. Ну, в принципі, такі роботи, які потребують роботу великого об'єму. Там на шашлик м'ясо нормально. А от скажи, будь ласка, от, шефи бувають дуже різні за розмірами. Тобто є реально велетенські, я бачу у людей на кухні, є от щось середнє, як у тебе чи у мене. Ні, є менше, середні, так. Ну, в принципі, маленькі наші, якщо в мене є універсальний ніж, середній, ним можна навіть, не знаю, кістку розрубати, я думаю. Бо в мене нема сокири і такого. Ну, про це ще скажемо. Так, і тому в мене є універсальний ніж, я рубанула, все окей, пішла далі. А потім гріші приносиш підправ, бо я там защербила кістку.
Ана, як завжди. От, тому, в принципі, він в мене йде універсальний для важких робіт. Універсальний маленький, його менший брат в мене для робіт, які йдуть для нарізки такої звичайної, в принципі, для повсякденного життя. Там картоплю нарізати. Давай зараз це трошки приберу, а ти понарізай. Цим? Ну, спробуй. На дошці все-таки. Але знаєте, що шефи сваряться, якщо ви кінчик відриваєте, треба не ось так. Ну, це шефи старої закалки, наскільки я розумію, тому що на сучасній кухні я, чесно кажучи, такого не чув, принаймні в медійній площині. В принципі, завдяки тим, що він великий і лезо у нього широке, то ним плавно і зручно різати. Так. Що тобі дати? Що покажу. А, морку? Так, ним, в принципі, дуже зручно різати. Тобто, вони йде легенько, знову маленьке. Ням, так супер. Тому, в принципі, легко. Бо, наприклад, таким універсальним важко йде. Так, так. Бо воно не просковзує далі. Це, мабуть, єдиний з усіх сьогодні ножів, які ми показували з тобою, який майже, ну, ні, не майже, а на 100% відповідає функціоналу, який в нього закладають виробники. Тобто шеф-ніж розрахований на більшу частину робіт на дошці по будь-яким продуктам. Овочі, фрукти, м'ясо, риба і так далі. І, в принципі, що я з цим справляємося. Тим паче, ним дуже... Якщо ним справляємося. В суп ви можете нарізати там і в салатик таким великим досить ножицями зелень, то цим ножем ви можете, в принципі, аж нашинкувати отак от. Прямо якщо треба дуже-дуже-дуже дрібненьке, якийсь теж може якусь страву посипати, то цим от якраз нашинкування цей ніж дуже зручний. Там на борщ капусту порізати, м'ясо, якраз для борща універсальний ніж. Моркву порізати, капусту, бурячок, зелень, м'ясо. Плюс ще треба сказати, що за рахунок широкого полотна ножа різ виходить максимально рівний. Тобто це як обмежувач так різу, тобто немає якихось ось форм нерівних. І ще треба сказати, що зручно. Ну, не знаю, ти це використовуєш чи ні, я використовую. Знову таки, за рахунок ширини клинка зручно зібрати щось на нього і донести до посуду, чи там до кастрюлі, до сковорідки і так далі. Такий ніж виконує роль ще й кулінарної лопатки. Є ще ножі достатньо популярні на кухнях, ну, принаймні в моєму оточенні, які люди рідко використовують. Це ніж для хлібу, серейторний. І кухонна сокирка. В тебе є сокирка і ніж для хліба? Є маленька, я нею не користуюся. Бо я боюсь. Я як рубану, то там буде суп із мого м'яса. Тому я ж кажу, я рубаю, якщо треба, шефу. Я так розумію, що якихось там великих кісток у тебе на кухні не буває. Ні, ну буває, коли я там корку там розділяю. Частина люблю. Купила собі корку. Ніжки в одну сторону, філешка в іншу, філешку розрубала філейним ножем. От, там підрізала щось таке, а в принципі розрубати там кістки, там спинку, мені вистачає ще. Ну, тобто ти там з жива свиня до тебе не забігає, чи там чи корова. Те саме, в принципі, в мене. Тобто я не бачу сенсу зовсім використання сокирки. По суті, це великий ніж з товстим обухом для важких робіт кухонних. Східні традиції ще готують там китайці, бачила, може там чавлять часник, ним там ще якийсь зелень чавлять і теж як лопаткою. Ну, у нас це якби не прийнято і більшість робіт закриває або шеф, або ви розбираєте щось по суглобам, або ви просто нарубану яловичину чи свинину купуєте в магазині. Тому вдома, ну, такий ніж не практичний, така кухонна сокирка. Що скажеш по хлібному ножу? Хлібний ніж окремо я не купувала. Ну, я взагалі хліб не їм. Ну, їм дуже рідко. Ну, але ж домашні в тебе їдять, мабуть. Якщо я купую хліб, то я купую вже нарізаний. Хитра яда. Ну, тостовий хліб, він для мене смачний, бо батон щось мені не дуже смачно останній час. Не знаю, може, як по-іншому його роблять. Не як в дитинстві. Такі хрустки, береш, горбушку зразу з'їдаєш, смачно. Ні, зараз він якийсь інший. Я або сама вдома печу хліб, тоді нарізаю, або вже купую нарізаний. Тостовий хліб звичайний, але коли я роблю сама хліб, я дуже люблю пекти хліб, бо він
цей смачний, хрусткий. Так. Я нарізаю його або шефом, або якийсь, ну, у мене є серейтори, не ніжик. Угу. Ніжик. Повністю згоден. Я теж нарізаю або, якщо це велика хлібина, я її ріжу на дошці, це шеф. Якщо це маленьке щось, або я ріжу це на руках, як у нас прийнято, да, там, до серця кажуть, то це якийсь маленький універсальний ніж. Хоча інколи, якщо хрустка кірочка, то ось цим серейторним, яким я ріжу помідори і сир, теж хліб ріжеться. Це не дуже правильно з точки зору професійних кухарів, але, блін, є реальне життя. Да? В цьому реальному житті ми не завжди використовуємо речі так, як в них закладує, з таким сенсом, яким в них закладує виробник, закладає. Але давай спробуємо, мені реально цікаво. Да, багітік? В чому прикол таких ножів? Ну, принаймні, який сенс в них закладають? Те, що за рахунок ось цієї пилки серейторної, хрустка кірочка прорізається легко, і ми не щавлюємо ось цей м'якіш. Тобто можна нарізати дуже акуратно хлібчик, і він у нас не буде ось такого вигляду. Але, ну давай, спробуємо. Чи варто купувати вам хлібний ніж? Звичайний, універсальний, маленький серейтор. Ну, щавлює трошечки. Ну, різниці я не бачу. Ти бачиш? Mm-mm. Окей, давай з шефом спробуємо. Ну, звісно, було видно, що воно щавилося трошечки, але це з хрусткою кірочкою. Якщо кірочка не хрустка, тобто ми ж не завжди купуємо хліб і відразу його, типу, з'їдаємо, так? Він може трошки полежати, і ця кірочка вже стає м'якою. І тоді сенс такого ножа втрачається. Тому я багато в кого бачу ці ножі на кухні, але мало хто ними користується. Більше того, люди часто чистять рибу такими ножами. Каже, заходиш, каже, о, класний в тебе хлібний ніж. Він каже, який хлібний? Це рибу чистити. Касумі там за скільки, там, за 8 тисяч. Так, ну що, Ян, ой, вибач, у нас все? Ні, я користуюсь ще звичайними столовими ножами. А, точно, давай, розкажи. Мені дуже зручно, от я зранку люблю, особливо на вихідних, коли я висипаюся, беру тостовий хліб нарізаний. Так, який ти не їси, як ми всі знаємо вже. Ну, тільки по суботам в мене виходить. А, ясно, я ж кажу, дуже рідко, я люблю от саме от якийсь такий хлібець з'їсти. Так. І намазую його туди зверху або сироть, або рибку якусь червону, так, або просто ковбаску і там якусь яєчню кладу. От, мені дуже зручно намазувати саме такими ножами. Угу. Бо, по-перше, дуже зручно діставати з коробочки або з якоїсь ємкості. Ну, з масляниці, так? Так, або намазку, або масло, або паштет, варення з банки. Бо за рахунок негострої кінцівки, угу, ми беремо багато. Угу. Тобто, бо якщо візьмеш таким, воно все там і залишиться. Угу. Рівномірно воно все наноситься, бо теж воно все рівне. Так. Тобто, і мені дуже зручно користуватися такими ножами. Я дуже люблю їх. Ти виключно ось на такі бутербродики використовуєш? Для намазки чи ні? Тільки для намазок у мене такий хліб. Намазати масло, варення, паштети, хліб, все, що хочеш, бо мені дуже зручно це. Угу. Бо звичайним таким ти так не зробиш. Ну, а я як більш грубе створіння мучуся універсальним ножиком з гострим кінчиком, яким не так зручно набирати, але намазую зазвичай ось таким універсалом. Є відмінності, звісно, ви це побачили. У нас не було репетиції, ми теж в цьому переконалися, між використанням ножів чоловіком і жінкою, чи жінкою і чоловіком. На цьому все, да, Ян? Про все поговорили. Мачете не будеш нести? Ні, потім поговоримо. Друзі, на цьому все. Ми поділилися своїм досвідом. Сподіваємося, що він буде корисним для вас, що цей випуск був цікавий. Заходьте до нас, дивіться на ножі Duochini, Kasumi, Opinel, Victorinox. Обирайте те, що вам потрібно. До зустрічі. Пока. Кому бутерброд зробити? Так. Гріш, не затягнули? 20 гривень одна ця бутербродик.